Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. 25 листопада римокатолики Львова попрощалися під час похорону із сестрою Ольгою Дуплецею, яка загинула 20 листопада під колесами маршрутки. Похоронні урочистості очолив архієпископ В'ячеслав Мокшицький разом із єпископом Одесько-Сімферопольським Станіславом Широкородюком, єпископом-помічником Львівської архідіецезії Едвардом Кавою та єпископом-емеритом Мар'яном Бучиком. Чтогодні сестри францишканки родини Марії раз матком генеральну. Сьогодні на цій поминальній літургії ми виражаємо вдячність за різноманітне, незліченне добро в житті сестри Ольги. В той же час у вічному житті ми бачимо її посмішку, з якою вона дивилася на нас з любов'ю і вдячністю. Ця твоя делікатна посмішка, сестра Ольго, якою ти часто потішала нас, додає впевненості у щасті, яке ти вже осягнула шляхом невимовної дороги страждань, яку сьогодні ми можемо прирівняти лише до дороги страждань Ісуса Христа. Ця Віа Долороса – це ті кілька кілометрів страждань, якими ти позначила львівські вулиці, так як Ісус позначив своїми стражданнями вулиці Єрусалиму, сказав у своїй проповіді львівський митрополит. Після святої меси слово прощання та подяки скерувала Тетсіян Нікель, настоятель катедральної парафії, і сестра Яніна Керстан, генеральна настоятелька згромадження сестер францисканок родини Марії, яка прибула із Варшави із численними сестрами. Нагадаю, сестра Ольга Дуплєця вступила до згромадження францисканок родини Марії у липні 2004 року. Після формації у Варшаві вона служила дітям, потребуючим та старшим людям при парафії Святого Миколая у Бібриці. 23 червня 2012 року вона прийняла вічні обіти у храмі Пресвятої Діви Марії на Ясній Горі у Ченстохові. Понад 10 років сестра Ольга служила при Кафедральному соборі у Львові, працювала в кухні, готувала їжу для священників та гостей парафії. Вранці 20 листопада 2021 року сестра Ольга трагічно загинула по дорозі до Львівської катедри, по дорозі до дому, де живе Бог. Вічне спочивання дай їй, Господи, і світло віковічне нехай їй світить. Вічного відпочинку дай їй, Пане.